Слава Иисусу и Марии. Как вы стоите? Дякую. Добро. Ево, дорогие приятели, желаем само размышлять о Меджугорье, о том, что здесь происходит. Дорогие друзья, хочу разом с вами раздумывать про Меджугорье, про то, что тут происходит. Предполагаю, да знаете, да се Госпа овде први пут указала прије 41 година. Я думаю, что вы уже знаете, что Богородица появилась 41 рік тому назад. Было это 24.6.1982 года. Это было 24 червня 1981 года. На благодаря святого Ивана Крестителя. Святого Ивана Крестителя. Я верю, что е Госпа и собрала тайна. Я верю, что Богородица выбрала цей день. Управо благодаря святого Ивана Крестителя. Именно святого Ивана Крестителя. Она сигурно познавала Ивана Крестителя. Потому что она точно была знакома с Иваном Крестителем. И знала ее за его улогу. И знала про его задание. Иван был важен. Иван был важен. Иван показывает прямо Иисусу. Иван показывает на Иисуса. Его ягнец Божий. Ось агнец Божий. Марія то чини у Меджугорі. А Марія це робить в Меджугорі. Показує нам путь прямо Ісусу. Показує нам дорогу до Ісуса. Одмах на початку Господь рекла, я сам краєця мира. Відразу на початку Богородиця сказала, я цариця миру. І позвала нас на мир. І покликала нас до миру. В Україні сада, в Україні є тільки желя за миром. В Україні зараз таке велике прагнення миру. Але саме в Україні. Але не лише в Україні. Всякий чоловік прагне мир. Кожна людина шукає миру. Всякий чоловік. Кожна людина. Господь каже, желі вам показати путь до правого мира. І Богородиця говорить, хоче вам показати шлях до істинного миру. Господь наглашала правий мир. Богородиця наголошує істинний мир. То значить, да постоїть який другий облік мира. Це значить, що існує і якийсь інший вираз миру. Господь каже, молитва є путь до мира. Богородиця говорить, молитва – це шлях до миру. Зашто молитва путь до мира? Чому молитва шлях до миру? Є молитва є путь прямо Богу. Тому що молитва – це шлях до Бога. А у Богу є правий мир. А в Бозі є істинний мир. І один раз Господь учи, як молити. І тут Богородиця нас вчить, як молитися. Молитва є путь до мира. Молитва є шляхом до миру. Але Господь каже, желі вас учити молити. Але Богородиця говорить, хочу вас вчити молитися. За мій не знаю молити. Чи ми не вміємо молитися? Як є Богородиця, ні. Так це ніхто не знає молити. Так, як ви просто не знаємо. Господь каже, жаль вас вчити молити. Богородиця каже, хоче вас вчити молитися. То значить, да ми не знаємо молити. Це значить, що ми не вміємо молитися. Ми молимо. Ми молимося. Але? Жалімо бачити, що то значить. Хочемо побачити, що це означає. Я мислю, да люди се удаляваю, особливо на Западу, се удаляваю від Бога, від віри, за те, що не моле. Я думаю, що люди віддаляються від Бога, особливо на Заході, віддаляються від Бога, від віри, іменно через те, що не моляться. Ось є сигурно і другі разлога. Існують, звичайно, і інші причини. Але ако не молим. Але якщо не молюся, я се удаляваю. Я віддаляюся від Бога. Као, ако се не дружим з приятелями.
само, як не провожу час з друзями. Ако се не зустрічаємо. Як ми не зустрічаємося. Ако се не чуємо телефоном. Якщо не зідзвонимося. Воно помалу се удалява. І помаленько ми віддаляємося. І одна касніє немало потребу да се зустрічаємо. А потім навже і немає потреби для спільної зустрічі. Також що люди, ако не моле, так само і люди, якщо не моляться, губе осєчай за Бога. Вони втрачають відчуття Бога. Губе осєчай за молитву. Втрачають відчуття прагнення молитви. Да, Господь нас позива да молимо Кромницю. Богородиця нас закликає, щоб ми молилися Бердицю. Да се молимо Духу Святому. Щоб ми молилися до Духа Святого. Да славимо Евхаристію. Щоб ми славили Святу Месу. Да се кланямо Ісусу Пресвятому Сакраменту. Щоб поклонялися Ісусу Пресвятидара. Да молимо про Крижа. Щоб ми молилися під Христом. Да всякий день читамо Божу річ. Щоб кожен день ми читали Боже Слово. Да се сповідамо єдномісячно. Щоб ми щомісяця сповідалися. Да постимо середом і петком. Щоб ми постали в середу і п'ятницю. Ево то, що неке от плани Божих порока. Це одні з головних посань Богородиці. І мамо і других, але, наприклад, позива нас да йдемо на брдо, да молимо перед Крижем. Є і інші посани, наприклад, хоче нас йти на гору, молитися під Христом. Да йдемо в природу, да відкриваємо Бога Створителя. Щоб ми йшли в природу і там відкривали Бога Творця. Добро. Господь нас вчить учити молити. Богородиця нас хоче вчити молитися. І вона каже, молите серцем. І вона каже, моліться серцем. Постіть серцем. Постіть серцем. Славіть Євхаристію серцем. Славіть Святу Месу серцем. Кланяйтеся Ісусу серцем. Поклоняйтеся Ісусу серцем. За що Господь додає ову річ серцем? Чому Богородиця додає це слово серцем? Задає довольно молите. Чи не хватає лише молиться? Отже, то дає довольно. Напевне, не хватає. Як Господь знає, да ми можемо молити і остати на поверхні. Тому що Богородиця знає, що ми можемо молитися, але залишитися на поверхні. На ванщині. На зовнішньому. Као на фарисеї, кої моли у храму, сєчамо се. Так, як той фарисеї, які молиться в храмі, пам'ятаєте? Ісус нега стара као примір. Ісус нам дає його як приклад. Фарисеї усправа молиться у храму. Фарисеї правильно молиться в храмі. Хвала ти Боже, що нісам као не там грешниці. І він каже, Господи, дякую тобі, що я не такий, як ті грішники. Я молюсь, я просто два поки тесно. Я молюся, просто два рази на тиждень. Дай милостину. Дай милостину. Ісус каже, нещо не достає тому фарисею. А Ісус каже, що ні, чогось не хватає цьому фарисеєві. Нещо важно. Чогось важливого. Фарисей моли. Фарисей молиться. Моли у храму. Молиться в храмі. Просто два поки тесно. Просто два рази на тиждень. Але нещо не достає. Але чогось вам не хватає. У правому серце. Якраз цьому серці. Фарисей остав негде у главі. Фарисей залишиться десь в голові. Він є уверений, що він добрий. Він впевнений, що він добрий. Ісус каже, що він смата праведником. І Ісус каже, він вважає себе праведним. Я сам добрий. Я добрий. Я молюсь, я постю. Тому що молюся, я постю. Ісус каже, не. А Ісус каже, ні. Нещо не достає. Чогось йому не хватає. Він не молить серцем. Він не молить за серце. Ісус каже, найцарник у храму, найгрешник, він молить серцем. А Ісус каже, цей митар в храмі, грішник, він молить за серце. Так ми можемо молити, але осити негде на ванщині. Отже, ми можемо молитися, але залишитися десь на поверхні. Говоримо речі. Говоримо слова. Все точно говоримо. Все правильно говоримо. Але нещо не достає. Але чогось не хватає. Устанемо, сіднемо. Станемо, сядемо. Слухаємо Божу річ. Слухаємо Боже Слово. Але нещо не достає. Але чогось не хватає.
Upravo ovo srce. Imeno cijelo srce. Što je to srce? A što to označaje srce? Sjetimo se Marta i Marije. Zgledajmo Martu ta Mariju. Marta priprema jelo. Marta budu ježu. I to je dobro. I to je dobro. Važno. Važno. Isus je jeo ono što je Marta pripremila. I Isus tako što da se dio. Marija sluša, do nogu Isusovi sluša ga i gleda. A Marija stala bilja njih Isusa, sluha je i gledice. Isus kaže Marti, Marta, Marta. A Isus kaže Marti, Marta, Marta. Nešto ti nedostaje. Tebi će vas ne hvataje. Dobro je to što radiš. Sve je dobro što ti robiš. Ali nešto ti nedostaje. Ali će ostati neka daje. Što je to? A što se? Marta se brine za sebe, za Isusa, za sestru. Marta trgovica pro sebe, pro Isusa, pro sestru. Nije pozorna. Ali ona ne uvaža. Rastresena je. Ona taka rasporošena. Još nešto je nedostaje. I što će vas neka daje? A to je susret. A to je zustrič. Zato Isus kaže, Marta, Marta, Marija je izabrala bolji dio. To mi Isus kaže, Marta, Marta, Marija je izabrala kraću čestu. Jedno je potrebno. Od nje je potrebno. Što je to jedno? A što je od nje? Što je potrebno? Što je potrebno? To je susret. A to je zustrič. Zamislimo da mi pozovimo prijatelje na ručak ili na večeru. Ujedimo što mi poklećemo druzi na obitelj na večeru. Donosimo jelo na stol. Prenosimo ježu na stil. Jelo, stalo, donosimo piće. Prenosimo ježu, napoji. Ali ne susrećemo prijatelje. Ali ne susrećajemo druga. Nema susreta. Nema i susreći. Jelo je prigoda. Ježa je nagoda. Nije to cilj, glavni. Це не головне ціль. Ціль є зустріч. Ціль є зустріч. Розмова. Щоб ми розмовляли. Молитва може пройти без зустріча. А молитва може пройти без зустрічі. Все ми точно говоримо, чинимо. Ми все правильно говоримо і робимо. Але нема зустріча з Ісусом. Але немає зустрічі з Ісусом. I to je ono najvažnije. I to je to najvažnije. Sveta Tereza Avilska je govorila. Sveta Tereza Avilska je govorila. Unutarnja molitva. Unutrišnja molitva. To je molitva srca. To je molitva srca. To znači biti s prijateljem koji te ljubi. Se osjećate, budem s prijateljem koji te ljubi. Biti s prijateljem koji te ljubi. Budem s prijateljem koji te ljubi. To je molitva srca. A to je molitva srca. Biti s prijateljem s Isusom koji te ljubi. Budi s prijateljem s Isusom koji te ljubi. Biti s prijateljem u Euharistiji. Budi s prijateljem u Euharistiji. Biti s njim srcem. Budi s njim srcem. Željeti ga susresti. Pragnuti ga u susreti. Biti s njim u klanjanju. Буде з ним на поклонінні. Бути з ним у молитві перед крижем. Буде з ним на молитві перед Христом. Бути з ним, слухаючи його річ. Буде з ним, слухаючи його слово. Бути з ним у посту. Буде разом з ним під час посту. Бути з ним у шутні. Буде з ним в тиші. Так на різні начини можемо бути з Ісусом. Ми різними способами можемо бути з Ісусом. Але важливо, що ми желаємо зустрісти. Але є важливо, щоб ми прагнули Його зустріти. Серце зустрісти Його серце. Серце зустріти Його серце. І молитва серця значить учити. Молитва серця – це означає вчитися. Учити значить упознавати. А вчитися – це значить пізнавати. Ісус каже, дойдіть до мене. Ісус каже, прийдіть до мене. Учіть від мене. І вчіться від мене. Що треба вчити від Ісуса? А що я маю вчитися від Ісуса? Його речі. Його слова. Його діла. Його діла. Куди я йшов. Куди я йшов. Кої люди оздоровляв. Яких людей істеряв. Все це добре. Все це добре. Але Ісус каже, učite od mene, jer sam krotka i ponizna srca. Ali Isus kaže, živite od mene, bo je tihi i smireni srce.
Isus želi da upoznajemo njegovo srce. Isus hoće što mi priznali jeho srce. To je važno. I to je važno. Mi možemo sve znati u evanđelju. Mi možemo sve znati pro evanđelje. Sve Isusove riječi. Sve slova Isusa. A ne upoznati njegovo srce. A ne priznati jeho srce. Evo, to je bit. A to je molitve. Suć molitve. To je biti Eukaristije. To je suti Eukaristije. Upoznati Isusovo srce. Priznati Isusovo srce. Isusovu ljubav. Jego ljubav. Božju ljubav koja se u Eukaristiji daje. Božju ljubav neka daje se u Eukaristiji. Bo Isus postaje hrana za mene. Tomu što Isus staje poživljuje za mene. To je ljubav. Це є любов. Дає себе за мене. Він дає себе заради мене. Ми приймаємо причастя. Ми приймаємо причастя. Але можна поверхно. Але можливо так поверхно. Ізоцьки, точно. Зовнішньо правильно. Але можна не достає його серця. Але можливо нам не хватає простого серця. Приймити Ісуса не само тіло. Прийміти Ісуса не лише в тіло, прийміти його в серце. Але прийміти його в серце. За молитву серця важливо є обрачення. За молитву серця важливо навернення. Господь каже, обрачення – найважніша порука, яку сам дав. Богородиця говорить, навернення – це найважливіше послання, яке я вам дала. Обрачення – найважніша порука. Навернення – найважливіше послання. Замислите то. Уявіть собі. За що обрачення – найважніша порука? А чому навернення – найважливіше послання? Опять з цим було фарисея в храмі. Давайте знову згадаємо фарисея в храмі. Он моли. Він молиться. Пости два тижні. Пости два рази на тиждень. Але он себе смакує праведником. Але він себе вважає праведним. Так, я сам добар. Я добрий. Я молю постим. Тому що молюся Божу. Дай милості. Даю милості. Я сам добар. Я добрий. А то значить, я це не треба міняти. А це означає, мені треба мінятися. Другі люди це треба мінятися. Інші люди мають мінятися. Вони грішниці. Ці грішники. Я не. А я не. Моя супруга це треба мінятися. Моя жінка має мінятися. Мой муж це треба мінятися. Мій чоловік має мінятися. Я не. Я не. Мої сусіди це треба мінятися. Мої сусіди мають помінятися. Я не. Я не. Вона правда в себе. І тоді я виправдовую себе. Упираю пальцем у друге. Показую пальцем на других. Vidi trunu oko drugoga. Бачу скалку в оці іншого. Vidi слабості у других. Бачу слабкості в інших людях. Суди друге. Осуджую других. Ніка я не сам крив. А я ніколи не веде. Я сам увек управ. Я завжди правий. Причам негативно у другіна. Говорю негативно про інших. Jedan pijanac išao cestom. Один п'яний чоловік йшов дорогою. І зустрічає нього чоловік. І зустрічає його інша людина. І питає його, приятелю, откуд ти опеклина на уху? І питається, друже, чому в тебе попечено на вусі? А, каже він, моя жена оставила вручу пеглу на столу. А він каже, моя жінка залишила гарячий утюг на столі. І коли задзвонив телефон, я погрешком сам узяв пеглу. І коли задзвонив телефон, я був готовий взяти утюг. Добре, приятелі, розумієм, отут я опеклина на другому уху. Добре, друже, розумію, але звідки, чому в тебе попечене друге вухо? А, вдала опять телефонував. А, він ненормально знову дзвонив. Так всі су криві. Отже, всі винні. Жена крива. Жінка вина. Пегла крива. Утюг винен. Криво на що й телефонував. Винен тем, хто дзвонив. Сам він є крив. Тільки він не винен.
И не видите себе наноси штет. И не бачите, что собі шкодить. Ево, такав чоловік може бути. От такою людина може бути. Ми можемо бути слепі. Ми можемо бути сліпі. Увірені, що добрі. І впевнені, що ми добрі. Увірені, що на правому путі. І впевнені, що ми на правильній дорозі. Та добре розміщення. Що правильно думаємо. Добре гледа. Що правильно дивлюся. Та добре суді. Що правильно сужу. Зато Ісус Крижа молі. Тому Ісус Христа молиться. Отче, опрости їм, не знають, що чинять. Отче, прости їм, бо не знають, що чинять. Не знають. Не знають. Вони мислять, що чинять добре. Вони думають, що роблять добре. Так у чоловік може бути сліп. І настільки людина може бути сліпою. Зато нам і потрібно обрачення. Тому нам потрібне навернення. Чоловік може молити, а бути сліп. Людина може молитися, але бути сліпою. Зато нам потрібно обрачення. Тому нам потрібне навернення. Тобто важливо собі поставити питання. Тому важливо собі задати запитання. Можна мені потрібно обрачення? А можливо мені потрібне навернення? Можна я треба нещо міняти? А можливо я маю щось поміняти? Можна я не розміщаю в якій справі? Може я не завжди думаю правильно? Може, у другої особі постоїть нещо позитивне. Може, у іншій особі існує щось позитивне. Господь нас позив да радимо на своєму серцю. Богородиця нас закликає, щоб ми працювали над своїм серцем. Ми легко радимо на серцю других людей. Ми легко працюємо над серцями других людей. Легко бачимо погрішки людей. Легко бачимо помилки інших. Легко бачимо слабости моей супруги. Легко бачу слабкости моей жінки. Слабкости моего мужа. Слабкости моего чоловіка. А види чак и труму в око другого. Ой, не бачу ту скалку проти другого. И желаю меняти друге. И хочу меняти друге. И сам, що би другі требали поміняти. И знаю, що би інші мали поміняти. Але не бачу себе. Але себе не бачу. Тобто нас просто просимо радити нашим серцем. Тому Богородиця нас закликає, працюйте над своїм серцем. Одна жінка є дійшла в кучі на коріспов'єді. Одна жінка вернулася додому після сповіді. І каже мужу. І каже чоловікові. Видиш, як все. Ти бачиш, який ти є? І сповідник є за покору моїх гріха. Сповідник за покаяння за мої гріхи. Дав на волі три очі наші. Сказав мені помолитися три очі наші. А за покору твої гріха дав мені на волі 5 крониця. А за покаяння за твої гріхи дав мені помолитися 5 верниць. Так вона і сповідала негові гріхи свого мужа. Вона сповідалася з гріхів свого чоловіка. Ево, Господь нас возив радити на своєму серці. А Богородиця нас закликає, працюйте над своїм серцем. Как свою жену, что я согрешила, довели перед Иисуса. Когда эту женщину, которая согрешила, привели и поставила перед Иисусом. А она и грешница. Она грешница. Иисус скажет. Иисус скажет. Погляд от жены окрените прямо себе. Погляд от женщины направьте на себя. Кто от вас без греха? Кто с вас без греха? Нехай первый бачит камень. Нехай первый кинет камень. Господь каже, радите на своєму серці. Богородиця каже, працюйте над своїм серцем. Для молитви серця важлива віра. Для молитви серця важлива є віра. Ісус каже, віра – це твоє спасіння. Ісус говорить, віра – твоє спасатиме. Як от тут віра спасала? Як це так, що віра спасає? А Бог спасала? Бог спасає. Істина, Бог спасає. Правда, Бог спасає. Але Бог нам дав свободу. Але Господь нам дав свободу. Він нас любить. Тому що Він нас любить. Любов дає свободу. А любов дає свободу. Та сам свободі одлучимо за Нього. Щоб ми в свободі прийняли рішення вибрати Його. Вірувати значить у свободі се одлучити за Бога. Вірити – це значить в свободі прийняти рішення вибрати Бога. Сетимо, що мати сина із Христу добромилосердного Отця. Згадаємо молодшого сина з притчі про милосердного Отця. О
Otišao od oca. I išao od oca. Se potrošio. Se potratio. Prokockao. Se prograo. I onda se vratio ocu. I potim povrlo se do oca. I otac ga primio. I tato je go primio. I slavni napravio. I še je gostino zrobio. Vjera ga je spasila. Vjera je go spasila. On je povjerovao. Bogi povjerio. Moj otac će mene primiti. Mi otac se mene prima. Ja to vjerujem. Ja vjeru se. Vjera ga je spasila. I vjera je go spasila. Jer otac ga je čekao. Tomu što otac se mene očekao. Bog te ljubi. Bog tebe ljubi. Bog je milosrdni otac. Bog milosrdni otac. Božja ljubav je veća od tvojih grijeha. Božja ljubav je veća od tvojih grijeha. Bog vidi tvoje grijehe. Bog bači tvoje grijehe. A njegova ljubav veća od tvojih grijeha. A njegova ljubav bliža za tvoje grijehe. Bog te čeka da te zagrli. Bog na tebe čekaje što vnjate tebe. Da te primi. Što primite tebe. Da te oprosti. Što probačite. Ali dao ti je slobodu. Ali mi dao tebi slobodu. Da se u slobodi odlučio. Što te slobodi premio rješenje od Radeovo. I to je vjera. I to je vjera. Stariji sin iz Prispoda koji umilo se dom ocu, starši sen spreći pravoložarno oca, nije mogao razumjeti oca. I nije ni zrozumjeti oca. Zašto si primio tog mlađeg sina? Čemu te primio celo mlađeg sina? Pa on je otišao od tebe. Pa vi pišu od tebe. Utrošio sve. Vi potratio se. Prokockao sve. Se prorao. I sad se vratio. A zaraz vrnuo se. I ti si ga primio. A ti je go primio. Još i slavne napravio. I še i gostinu zrobio. Pa to je nepravda. Sve je nepravilno. Ne, stariji sin ne može razumjeti oca. Starši sin ne može zrozumjeti oca. Zašto ne može? Čemu ne može? Jer srce ima svoje razloge koje razum ne poznaje. Tomu što srce maje svoji pričine, nikih razum ne znaje. Srce ima svoje razloge. Srce maje svoji pričine. Ljubav ima svoje razloge. Ljubav maje svoji pričine. Koje razum ne shvaća. Neki razum ne razumije. Otac, njegovo srce je takvo da ima svoje razloge. Otec, njegovo srce je takve što maje svoje pričine. Da je primio sina tog mlađeg. Da to što primite celo mlađeg sina. Da mu je oprostio. Što probačite ju. Da je slavne napravio. Što zrobite mu sinu. Jer on kaže. To im kaže. Ovaj sin bi bijaše mrtav i oživ je. Cej sin bu mrtav i oživ. To je razlog da ga primi. Cej je pričina za to što primite ju. To je razlog da slavne napravio. Cej je pričina što zrobite mu sinu. Bog ljubi mene. Bog ljubi mene. I Bog želi da ja ljubim druge. I Bog hoće što bi ja ljubim drugih. Ljubav je važna za molitvu srca. Ljubav je važljiva i za molitvu srca. Bog želi da mi, da ja nastavim njegovu ljubav. Bog hoće što bi ja produžila njegovu ljubav. Ali nije lako ljubiti druge. Ali ne lako ljubiti drugih. Nije lako ljubiti. Lako je ljubiti prijatelje. Lahko ljubite druzih. Ali nije lako ljubiti osobu koja me povrijedila. Ali ne lako ljubite osobe koja mi je naškodila. Nije lako ljubiti osobu koja mi je teška. Ne lako ljubite osobe koja mi nije naškodila. Koja mi nije simpatična. Koja mi nije simpatična. A tek ljubiti neprijatelje. A te više ljubite vrmi. No to je neizmjerno teško. To je bezmežno važno. To je paradoks. To je paradoks. Vjerovati je paradoks. Vjerujte, to je paradoks. Što je paradoks? A što je paradoks? Paradoks je nešto protivno mome mišljenju. Paradoks je što je protilažno mojemu mišljenju. Vjerovati je paradoks. Vjerujte, to je paradoks. Ja vjerujem u Boga kojega ne vidim. Ja vjerujem u Boga kojega ne bačem. A u paradoksu se krije biser. Ale v paradoxi chovajte perlina. A věruješ. Kole věruješ. To je biser. To je perlina. Ne, to reče. Věrovati to je puno veće i snažnije od gledanja anđela. Hrst kaže što
Вірити – це набагато сильніше і більше, як те, що ми побачили ангела. Ангели гледають Бога. Ангели бачать Бога. А ми віруємо. Але ми віримо. Це і страшніше. Це і сильніше. За те, що скаже тобі, блажені, кої не віддєш, а вірую. Тому Ісус каже, блажені ті, хто не бачили, але увірували. Це було легше від гледання. Це набагато більше, як ми бачимо. Я маю повірення у тебе, Господине. Я маю довіру до тебе, Господи. Ісусе, узнав все у тебе. Ісусе, довіряю тобі. Я свою екзистенцію ставлю у тебе, у твої руки. Своє єство я вкладаю тобі до твоїх рук. Любов перманентне має парадоксальне значення. Любов до ворогів – це щось парадоксальне. А тут це криє бістер. Але тут скривається перлина. Кой бістер? Яка перлина? Свобода серця. Свобода серця. Каже Господь, а де на те любові, ніщо вам не може. Коли говорить це говорить, як вас немає любові, все для вас неможливе. Коли маєте любові, все вам не може. Але коли маєте любов, все для вас можливе. Коли немає любові, коли любов слаба, я не можу тебе поздравити. Коли немає любові, коли любов слабка, я не можу тебе привітатися. Не можу. Не можу. Не за те, що був який разок. Не через те, що була якась причина. А не можу я слава, любові слава. Але я не можу, бо у мене слабка любов. Не можу причати з тобою. Не можу з тобою розмовляти. Не можу тебе посвятити. Не можу тебе відвідати. Не можу бачити дещо позитивне у тебе. Не можу бачити тобі щось позитивне. Ти любов і слава. Бо любов слабка. Не можу тебе простити. Не можу тобі пробачити. Є дещо друге, якше від любові. Тому що є щось сильніше за любов. Зато Господь каже, молити за любов. Тому Богородиця каже, моліться за любов. Та любов постане яка. Щоб любов стала сильною. Каже Господь, коли маєте любові, все вам є можливо. Богородиця каже, коли маєте любов, все для вас можливе. Тут і та бісер. І тут ця перлина. Не хочу це може чудити, як можеш опростити другому? І можемо так дивуватися, як можеш пробачити іншому. Як можеш любити неприятеля? Як можеш любити ворога? Це ж парадоксально. Це ж парадоксально. Серце има своє розлоги, коли розум не познає. Серце має свої причини, яких розум не знає. Коли любов яка у серцю. Коли любов сильна в серці. Моя любов постає свободна. Моя любов стає вільною. Пустає свободна. Стає вільною. Ти мене не поздравляєш, і речу я тебе. Ти до мене не вітаєшся, і я до тебе не буду. Я не сам свободен. Я не свободний. Я зависим від тебе. Я залежу від тебе. Як ти поступаєш до мене, так і я до тебе. Як ти відносишся до мене, так я відносився до тебе. Я не сам свободен. Я не свободний. Овісім от твого понашання. Бо я залежу від твоєї поведінки. Коли любов м'яка у серцю. А коли любов сильна в серці. Любов постає свободна. Любов стає вільною. Я можу поздравити тебе. І я можу привітатися до тебе. Якщо ти мене не поздравляєш. Ні, якщо ти до мене не вітаєшся. Я любов постає свободна. Бо любов стає вільною. Я ж тебе поздравити. Я до тебе привітаюся. За те, що це добре, нормально. Тому що це є добре і нормально. Хочеш, щоб ти мене посередити, то є твоя слава. Чи ти хочеш до мене привітатися, це вже твоя річ. Але я хочу тебе. Але я хочу привітатися. Коли любов м'яка, все може. Коли любов сильна, все можливе. Серце просто не свободно. Серце стає вільне. Тобто молимося за любов. Тому молимося за любов. Господи, дай мені любов і приймати до себе. Господи, дай мені любов до цієї особи. І любов має силу преображення серця. І любов має силу переобразити серце. Коли любов м'яка в серцю. Коли любов сильна в серці. Серце все преображало. Серце переображається. Все ізгляда довчі. Все виглядає по-інакшому. Особа, якою нісам молив, ізгляда довчі. Людина, якою я не любив, виглядає по-інакшому. Але не є це та особа проміняна. Але та особа не помінялася.
Nego sam se ja promijenio. Ali ja promijenjam se. Moje srce se promijenilo. Moje srce promijenilo se. Ljubav je promijenila moje srce. Ljubav promijenjala moje srce. I sve izgleda drugačije. I sve vreme daje inakše. Dva čovjeka su bila u koncentracionom logoru za vrijeme Drugog svjetskog rata. Drugi, dvoje ljudi bilo u koncentracionom taboru i čas Drugoj svjetskoj vojni. I kad su izišli, preživjeli su kad su izišli. I oni vežali, veše zvite. 20 godina nakon rata. I 20 roki pisaline. Oni se susretnu. Oni su sreli se. I jedan pita drugoga. I jedan pita inčom. Prijatelju, jesu li ti oprostio nacistima koji su nas mučili u zatvoru? Druže, će ti oprostio na cesta neki nas mučili u tom trni? Jesam, oprostio sam im. Tak, ja oprostio. A ti? A te? Jesi li ti oprostio? Če te oprostio? Ne. Nije. Ja ih još uvijek mrzim. Ja ih do sih tir nenavidžu. A ovaj će njemu? A to je drugi jemu. Prijatelju. Druže. To znači da si ti još uvijek njihov zatvoreni. Se označaje što te do sih tir ih vjazim. I 20 godina nakon rata. I 20 roki pisaline. Još uvijek zatvoreni. Do sih tir vjaze. Zatvoreni mržnje. Vjaze nenavisti. Mržnja u njemu vlada. Nenavist u njemu panuje. Nije sloboda. Vi neslobodni. Zato Gospod govori, molite za ljubav. Тому Богородиця говорить, моліться за любов. Де любов ослободи серце. Щоб любов звільнила серце. Де любов Божа остріли моє серце. Щоб Божа любов істелила моє серце. Та ослободи моє серце. Щоб звільнила моє серце. За молитву серце важен є однос на крижу. Для молитви серце важен відношення до Христа. Ісус. Dakle, Hristo kaže, molite pred križem za mir. Bogorodica kaže, molite pred Hristom za mir. U kojem odnosu stoje križ i mir? Jaki ste vidnošeni s Hristom a mirom? Isus kaže, uzmi križ svoj. Isus kaže, vizmi svi Hrist. A to je isto paradoksalno. To je tako paradoksalno. Pa mi se želimo osloboditi križa. Bo mi hoćemo zvijeti se od Hrista. A Isus kaže, uzmi križ svoj. A Isus kaže, vizmi svi krest. U paradoksu se krije pisar, to znam, to su već rekli. A u paradoksi skrivajca prve na nebeže pro cah umrli. Ne vidimo ga odmah. Ne vidimo ga odmah. Ne vidimo ga. Ali postoji. Ali ona istnuje. Koji je pisar u prihvaćanju križa? I jaka je prve na primiti Hrista? Ako ne prihvaćam sebe tako kakav jesam. Nekšo ja ne primaju sada takve neki mi je. Nema mira. Nema i mir. Ako ne prihvaćam tebe osobu kakva jesi, nema mira. Nekšo ne primaju tebe osobu u koju te je, nema i mir. Ako prihvatim sebe tako kakav jesam. Nekšo ja primu sada takve neki mi je. Ja se izmirujem sa sobom. Ja premirjaju se s sobom. Mir ulazi u moje srce. Mir prehodi u moje srce. Ako prihvaćam tebe osobu kakva jesi. Jakšo prihvaju tebe osobu i tako je koji te je. Mi se izmirujemo. Mi premirjajemo se. Jedna djevojka nije mogla prihvatiti sebe. Ova djevčina ne mogla prihvatiti sebe. Izgled svoga nosa, lica. Vegled svoga nosa, lica. A išla na dvije plastične operacije. Išla na dvije plastične operacije. Ali nije bila zadovoljna. Ali ne bila zadovoljna. I došla je do naše fratru. I prišla do odnovo našo oca Franciskanca. I pita ga za savjet, što činiti? I prosi njega pro poradu, što robite? Ići na treću plastičnu operaciju, ne ići. Či te na treću plastičnu operaciju činite? On joj kaže. Ali nije kaže. Djevojko, pogledaj mene. Djevčino, podrej se na mene. Potpuno čelo. Jer pomisto lese. Ni dlake na glavi. Ne vidi voloska na volinama. Nos kriv i velik. Nis krvi i veliki. Mršav. Hudej. Mnogi kažu da sam ružan. I pogleda to govori što ja ne krasevi. Ali djevojko, ja sebe vidim samo jednom u danu u ogledalu. Ali djevčino, ja sebe počem naše raz den crkavu. I to izjutra. I to rano. I to ako se dobro umije. I to ako se dobro umije se.
Ostalo vrijeme me gledaju drugi ljudi. Rest inši čas nalazeju se inši ljudi. Ako se tim drugim ljudima ne sviđa izgled mog nosa i moje glave, nek čudim drugim ljudima ne podobaju se vrljen mog nosa i moje glave, neka operiraju svoje oči. Nehaj operuciju svoje oči. Dakle, taj tater je prihvatio sebe. I taj otec im prenio sebe. Kad prihvatim sebe, ako li prenio sebe, događa se preobraz svom srcu. Тото ті переображаються в своєму серці. І все ізгляда інше. І все виглядає по-іншому. Не знаю, як це дискусили, а я не знаю, чи ви вже таке пережили, я так. Особа мені не була симпатична. Наприклад, людина мені не була симпатичною. Але це не прихватило. Але коли я прийняв цю особу. Коли я ближче упознав. Коли я ближче пізнав цю особу. Та особа се промінила. Та людина помінялася. Стала симпатична. Стала мені симпатична. Але не все вона помінялася. Але не вона помінялася. Него я. Але я. Моє серце все помінялося. Моє серце помінялося. Прихвачання преображало серце. Прийняття преображає серце. Любов преображала серце. Любов преображає серце. І все виглядає інше. І все виглядає інакше. Тому молимо за дар прихвачення Крижа. Тому молимося за дар прийняття Христа. Господь нас просить да постимо. Богородиця нас закликає постити. Постите середу і п'ятницю. Посередка і п'ятниця. Постите у крупу і воді. Постіть на хлібі та воді. Постіть серце. Постіть серце. Опять серце. Знов серце. Не доволі само постити. Не хватає лише постити. Завжди серце. Чому серце? Jer Gospod zna da i u postu možemo ostati na vanjštini. Tu što govorite znaje što i u postima možemo zalečiti se na zovnišnjom. Posti. Poštu. Jedem ribu. Jim ribu. Je li to post? Či ste pisi? Nije. Nije. Posti točno sve održava. Posti tako točno sve odotrebuje se. Ali nešto ne dostaje. Ali čeo se hvataje. Jedan lukom napao je svećenika. Odem zvodi je napao na svećenika. Htio je ukrasti novac. Htio je krasti mu košte. Ali je znao da je to svećenik. Ali vi ne znao što je svećenik. I dok su se hrvali svećeniku se otvori kaput. I pokaže mu nešar, kada je svećenik uvitrila se kurtka. I pokaže se kolar, ono bijelo i sve dana. I tam bilo vedno kolare, te bilo je svećenika. On lukom kaže, a ti si svećenik. A zvodi kaže, ti svećenik. Я не крадем священнику. Я не краду священнику. И пустил. И отпустил его. Священник каже, хвала ти, что ты меня пошелил. Священник каже, дякую тобі, що ти мене пожалів. Хвала ти, що мені ще промовиш. Дякую, що ти мені не прав кошти. Що могу чинити за тебе? Що я можу зробити для тебе? А, не треба нічого, нічого. Нічого не треба. Все добре. Все в порядку. Каже Богу. Каже злодій. Каже священник, а не треба шанс сам. А священник каже, ну так, почекай ще трошки зі мною. Хайде порозувати. Давай поговоримо. Хайде запалити цигарети. Давай закуримо. Не пушимо у корізмі. Я не курю під час посту, каже злодій. Так і в посту можемо остати на ванщині. І в пості можемо залишитися на зовнішньому. Та то просто каже пості без серця. Тому Богородиця каже, помстіть серцем. Де це в серці догаджа проміна. Щоб в серці відбувалася переміна. Що значить постити? А що значить постити? Одичаю се храни. Відрікаюся їжі. Ради храни. Ради їжі. Оставляв храну за тіло і спанюю на мінімум. Залишаю їжу для тіла, на мінімум її звожу. Да відкриєм храну за душу. Щоб відкрити поживу для душі. А це Божа річ. А це є Боже Слово. Євхаристинський дух. Євхаристія. Ісус Божа любов. Ісус Божа любов. Пости округу, да відкриєм євхаристинський дух. Пощу на хлібі, щоб відкрити для себе Євхаристійний хліб.
Postim da se u meni probudi glad za Bogom. Poštu, щоб на ній пробудився голод за Богом. Se probudi ljubav prema Bogu. Щоб пробудила се любов до Бога. Se probudi potreba za Bogom. Пробудила се потреба Бога. Da bude bliže Isusu. Щоб бути ближче до Ісуса. Evo, dragi prijatelji, malo smo se nastojali približiti Gospodinoj školi. Ось, дорогі друзі, ми трішечки пробували приблизитися до школі Богородиці. Сетимо се Господа Кипа ispred crkve ili na brdu ukazanja. Zagledajmo še statuje Bogorodici pred crkvoj, abo na mri objavljen. Gospa jednu ruku stavila na srce. Bogorodica jednu ruku postavila na srce. A drugu pružila prema nas. A drugu protjenula do nas. Mnogi ljudi prihvatili su Gospinu ruku. Багато людей прийняло руку Богородиці. І постали Господні сурадниці міра у світі. І стали співпрацівниками Богородиці миру у світі. То є чудесно. І це є прекрасно. Госпа желі ширити мир. Богородиця хоче ширити мир. Преко молитве. Через молитву. І з помоч нас, єдностальних людей. І за допомогою нас, простих людей. То є чудесно. І це прекрасно. Многі су прихватили Господню руку. Багато прийняло руку Богородиці. І постали Господні сурадниці на различні начини. І стали її співпрацівниками різними способами. Господь свою руку пружа і према тебе. Богородиця свою руку протягує і до тебе. На сад на Младі Фесту прийшов сад у цьому місяці. Зараз в цьому місяці був Младі Фест. Некі су всі почули. Деякі свідчили. Як їм се у Međugorju і на повратку кучі пробудили у нима питання. Як їм в Međugorju і на поверненні додому пробудилося питання. Господи, що можу учинити за тебе? Богородице, що я можу зробити для тебе? Можна се і тебе пробуде таке питання. Можливо, і тобі пробудеться таке питання. Зато є сад, добро да послушамо єдну дєвойку Івону, яка ще нам речі нещо у єдном украту. Прво кратко ще нам нещо речі. Зараз ми послухаємо одну дівчину Івону, яка дуже коротко нам теж скаже. У Мері Смілцу. Про Мері Смілцу. Марії Оброці. Про Їжу Марії. То є плод Međugorja. Це є плід Međugorja. У єдному чоловіку Магнусу родило се едно сєме. В одній людині Магнусі зродилося одне зерно. І зросло велике стало. І виросло велике дерево. Може, і вам може бути потенціал. Може, це і для вас буде підбадьоренням. Та й ви нещо чините. Щоб і ви ще зробити. Не може толику каон. Не, може, не настільки багато і він. Не кау майка Терезія. Не, як матір Тереза. Але нещо. Але щось. Сварху нас є различні. Кожен з нас різний. І садко може на свій начин нещо жити. І кожен може своїм способом щось зробити. Хвала на ваше позорство. Дякую вам за вашу увагу. Захаліям Жовтнику. Дякую, настоятелю. Добрий день всіма. Добрий день всім. Я сам Івона. Я Несвяти Івона. І укратко ще вам об'ясни о раду Мері Змілс. Я коротко вам поясню про працю Мері Змілс. Мері Змілс зараз храні преко 2 мільйони 200 тисяч дітей. Зараз Мері Змілс годує більше 2 мільйони і 200 тисяч дітей. У 20 країнах. 20 країнах. Дітей приймають один оброк дневно. Діти отримують одну порцію їжі кожен день. На місце образування. На місце, де вони вчаться. Ізусу достане 100 євро і витрати 18 євро. Я доволі достатньо діяти прихрані током цілої години. Цього хватає, щоб одна дитина могла протягом цілого року харчуватися. Наш основник Господь Магнус. І наш основник пан Магнус. Дійшов і перший путь 1983. Перший раз приїхав в 1983 році. У Međugorje. Međugorje.
Iako su bili katolici, i poslije bili bio katolik, on i njegova obitelj doživjeli su nešto posebno tu. Его и его семья прожили что-то особое тут. Nakon što se vratili doma u Škotsku, перед тем, как se povrnuti, сразу, коли повернулися до дому в Шотландию, odlučili su pomagati ljudima u Bosni i Hercegovini, вони вирішили допомагати людям в Босні і Герцеговині, koji su bili pogođeni ratom, які цей час перебували на війні. Но что je najbitnije, а що було найважливіше, 2002 години долазив у Малаві, що в 2002 році, коли він приїхав в Малавію, де була велика глад, де був великий голод, упознав його обійте, і він познайомився з однією сім'єю. Жену, яка й умирала, і це була жінка, яка мала шестеро дітей. І її шестеро дітей. Магнус опитав найстарішого сина, і Магнус запитався найстаршого сина, який треба обрузити бригу обійте, який мав на себе взяти від турботу за всю сім'ю. Кое су твоје жене амбиције? Які твоји прагне и амбиције? Дјечак так говори. А хлопчик сказав. Само једног дана да могу ићи у школу. Щоб я одного дня міг піти до школи. И да имам што јести. И щоб я мав що їсти. Те речі інспірували су господина Магнуса. И ці слова підштовхнули пана Магнуса. И основао је Мерис Мілс. И він заснував Мерис Мілс. Почали смо тада у Малавію. І ми почали тоді в Малавії хранити 200 дітей, будувати 200 дітей. А зараз храним преко 2 мільйона і 200 тисяч. А зараз будуємо більше 2 мільйонів і 200 тисяч дітей. Молимо вас за постите і молите за нашу місію. Просимо вас, щоб ви молилися і постили за нашу місію. Можете нас знайти на інтернету. Також можете про нас знайти на інтернеті. Ovdje u Međugorju imate naš informacijski centar. Tu u Međugorju je naš informacijski centar. 200 metara od crkve. 200 metri od crkve. Na lijevoj strani. Po lijevoj strani. Plavi kontejner. Tu je golubej kontejner. Hvala vam puno na vašu pozornost. Jako vam za vašu hvalu. Ovdje sa sobom sam ponijela letke i molitvene kartice, pa ako želite možete se poslužiti. Tu gdje su bile prinesla buklete i molitovne karte, možete vzati što budete hoćete. Дякую. Зараз вербиця, 18 днів після вербиці, служба Божа, після служби Божої молитва за зцілення душі і тіла та самі дрібниці вербиці. Дякую.